Стокгольму отримав ключі від Євробачення. Символічну в'язку представник Віденського муніципалітету вручив меру шведської столиці. Ключі від конкурсу передають від недавно. У 2008-му їх уперше вручила Фінляндія Сербії, коли та виграла музичне змагання. Традиційно щороку кожна нова країна додає до в'язки свій брелок. Фінал конкурсу відбудеться 14 травня, а от хто поїде від України, стане відомо 21 лютого.